Днями в Україну мають доправити перші вакцини від коронавірусної інфекції. На першому етапі планується вакцинувати 367 тисяч людей. Першими будуть щеплюватися люди, які перебувають у групі ризику. Зокрема, йдеться про медиків, освітян, військових, поліцейських та людей з хронічними захворюваннями. Ми домовились про поставку в Україну вакцин від компанії Pfizer, Sinovac, AstraZeneca та Novavax. Перший етап вакцинації почнеться вже цього місяця. Вакцину отримують наші медики, військові та нацгвардійці. В рамках глобальної допомоги COVAX Україні обіцяли безоплатно надати від 8 до 16 мільйонів доз вакцин. В рамках першого етапу планується вакцинувати 367 тисяч осіб. Президент наголосив, що зовсім недавно забезпечення України достатньою кількістю доз якісної вакцини від провідних міжнародних виробників було головним завданням. Однак нині питання практично вирішене. Ми будемо як держава, і ми це в принципі вже майже розробили, відміняти будь-які заборони, особливо для людей, які вакцинуються чи які перехворіли на ковід. І це правильно, ну, тому що ми не можемо постійно бути в тому чи іншому, в такому напруженому форматі обмежень. За підрахунками МОЗ, першочергової вакцинації потребує приблизно 21 мільйон людей. Саме стільки українців об'єднують групи ризику. З кожним етапом вакцинації охоплення зростатиме. І на останньому етапі планують вакцинувати людей, які не потрапляють в ці групи. Ні за віковими, ні за професійними показниками. Закарпатці кажуть, якщо переконаються в безпечності вакцини, то робити щеплення готові. Я думаю, що треба, але в моєму випадку мені треба з лікарем консультуватися. Раз у всьому світі так, значить треба і нам. Лише є якась на то причина, що люди боліють, хворіють. І треба, аж хочемо жити. Буду. А чому? Бо я вже в віці, там не треба. Думаю, що ефективно. Наразі ситуація з коронавірусом на Закарпатті не надто втішна. Лікарі кажуть, велика кількість завантаження ліжок, тяжких хворих. Найскладніша ситуація на Рахівщині. Ми шостий тиждень підряд маємо щоденний, скажімо так, приріст щодо виявлення і щодо пацієнтів, які потребують госпіталізації на ковід. В понеділок засідала комісія ТПТНС і вирішила розширити 123 ліжка по закладах охорони здоров'я області. В першу чергу це є Рахівська районна лікарня, яка вже тиждень 100% завантаження ліжок було виділених і ліжок, які передбачені для палат інтенсивної терапії для цих пацієнтів. Медики нагадують про правила безпеки, які рятують життя – мити руки, тримати соціальну дистанцію. При необхідності одразу звертатися до лікарів. Іршавська лікарня заповнена поверх 90%, дозавантажується Виноградівська лікарня. Тобто фактично 5-6 лікарень у нас в області, які дозавантажуються. Середній, скажімо так, завантаженість 56-58% в закладах. Пацієнти, які потребують кисневої підтримки, із поверх 1400 ліжок забезпечені киснем, і майже 50% потребує кисневої підтримки. Важких пацієнтів стало більше. Пацієнтів щодня летальність від 4 до 9. Тож вакцинуватися чи ні – рішення за вами. Нагадаю, що за планом уряду всі громадяни України будуть щеплюватися безкоштовно. Однак ті, хто захоче вакцинуватися позачергово, зможуть це зробити власним коштом. Орієнтовно вартість однієї дози вакцини може сягати 500-700 гривень.